Перевести ліжка з однієї області до іншої або автобус з Польщі у Кам'янське. Недарма кажуть, українські волонтери можуть і зірку з неба дістати. Наш наступний сюжет саме про таких свідомих громадян. Як проходить День волонтерів і кому вони допомагають під час війни? Дивіться далі. Село на Полтавщині. Автобусом із Дніпропетровської області сюди приїхали волонтери. Вивантажують ліжка для переселенців з гуртожитку. Заносити нові меблі волонтерам допомагає Євген. Він переселенець з Харківщини. Вже півтора місяці, як врятувався з-під обстрілів. Там дуже сильно почалися обстріли. І з усіх видів оружия. І пришлось їхати сюди. Багато біженців, таких, як я. І ось для чого потрібні каштувати. Одними ліжками робота у волонтерів не обмежується. Далі рушають до Кам'янського, аби передати бус одному з місцевих будинків сімейного типу з ключами та документами. Ви знаєте, по житті у мене завжди красні машини. Ну, мабуть, це фартове. Дякую тобі за все. Машину цю везли аж з Польщі, розповідає Данило. Гроші з людей на неї не збирали. Волонтери вирішили скинутися самі. Поступив запрос про те, що людям необхідна допомога з запчастями для автомобіля. Ну, в даний момент нам було проще, ніж запчасти привозити, було одразу купити краще автомобіль. Тобто цей автомобіль розраховано на 9 пасажирських міст. Тепер у цій автівці будуть їздити шестеро дітей з будинку сімейного типу. Маленький Назарчик не стримує радості. Дякую за автобус, тепер ми можемо кататися на природу і приходити до нас в гості. Дівчатка ж чекали на машину не менше, кажуть, півночі не спали. Допомагали матері готувати святковий стіл. Робили вареники парові з лівером, з м'ясом і картошкою. Гриби, голубці. Зробили салат з синіньких, там лісний салат. Им блинчики с яблоками и торт. Очень сильно волновались, мы так ждали этого приезда, чтобы все приехали. Раніше, розповідає мати, доводилось їздити у маленькому автомобілі. Місця усім не вистачало. Але про новий автобус, подарований незнайомцями, навіть і не мріяла. Звісно, цей автобус, який поміститься. Я благодарна дяді Юрі. Я б по-другому не знаю. Пусть він допомагає. Все-таки это Богом и частично отдастся человеку. Это непросто. Я воспитываю детей, тоже непросто. Он помогает. Дядя Юра, про якого каже Наталія, керівник благодійного фонду. Це його волонтери допомогли жінці. Та чоловік каже, інакше зробити і не могли. Наш фонд займається допомогою різним верствам населення. Ну, як кажуть, всіх не обігрієш, а стараємося приділяти увагу тим, кого обходить. Так сказати, ну, ті нужденні, а нужденні вони завжди є. Тим часом дітки з будинку сімейного типу вже визначились, як вперше скористатися подарунком. Кажуть, хочуть усією родиною виїхати на природу. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».